Усім доброго дня, дай Боже всім здоров'я. Зараз на прикладі заходів щодо запобігання коронавірусу COVID-19 я розповім вам, як працює адміністративне право України. Адже адміністративне право пронизує усю правову матерію суспільства, в тому числі воно в повному обсязі розповсюдується і на проблему запобігання COVID-19. Спочатку пару тез із теорії права, адже без них ви не зрозумієте, про що я буду говорити. Homo sapiens. Людина розумна. Не тільки за своєю назвою, а за своєю сутністю. Відповідно, в гуманістичному суспільстві вона має необмежену кількість прав, які обмежені виключно правами інших осіб. Відповідно, людина не може існувати без поваги до інших людей. І права однієї особи закінчуються там, де вона починає порушувати права іншої особи. Тим самим виникають правові відносини, коли кожному суб'єктивному праву однієї особи кореспондується юридичний обов'язок іншої особи і навпаки. Проте, в силу різного виховання, навчання, віросповідання та інших чинників, люди мають різне розуміння своїх прав, свобод та інтересів. Навіть в межах однієї держави. Відповідно, щоб це все уніфікувати, держава створює норми права, які вона доводить до громадян і пропонує ними користуватися для взаємного блага, для вирішення своїх юридичних питань. В цьому випадку громадяни добровільно, в силу своєї правової культури, правосвідомості, використовуючи норми, такі права встановлені державою, живуть в гармонії. В тому випадку, коли виникають протиріччя, юридичні протиріччя, одна із сторін чи обі сторони може звернутися до суду з цивільним позовом і вирішити свою суперечку в суді. Вирішення цивільно-правового спору за своєю сутністю є демократичним, прозорим, малозатратним, можна сказати, майже ідеальним, коли в силу неналежної правової культури, правосвідомості, коли громадяни не можуть вирішити між собою правовий конфлікт самостійно, наприклад, банальна сварка між сусідами, коли вони для врегулювання свого спору викликають поліцію, або в тих випадках, коли публічно-правове неврегулювання суспільних відносин може привести до небезпеки, до значних порушень прав, свобод та інтересів приватних осіб між двома приватними суб'єктами права виникає посередник. Суб'єкт публічної адміністрації. І в цьому випадку приватні особи вирішують свою суперечку вже не напряму, а саме через нього. Такі відносини отримали в юридичній літературі назву адміністративно-правових. При цьому ми маємо зазначити, що вони є менш досконалі, ніж цивільно-правові. Адже вони мають ідеальну трьохчленну структуру, коли між двома приватними суб'єктами права виникає посередник. Друге, і що є об'єктивно, в цьому випадку строки вирішення юридичного спору зростають, адже вони вирішуються через посередника. По-третє, вони є більш затратні, адже суб'єкта владних повноважень треба забезпечувати, а забезпечити він за рахунок наших податків, що ми сплачуємо. І по-четверте, суб'єкти владних повноважень завжди схильні до корупції. А для цього ми змушені створювати антикорупційні органи, які контролюють суб'єкти владних повноважень. А на антикорупційні органи створити ще контроль. І так до безкінця. Однак, не дивлячись на те, що в багатьох випадках публічна адміністрація для громадян є злом, однак злом невідворотнім. Адже в багатьох випадках без неї
суспільство існувати не може. Типовим прикладом цього є адміністративно-правові відносини, які виникли з метою реалізації заходів щодо протидії коронавірусу COVID-19. Чому вони виникли? Тому що коронавірусна хвороба COVID-19 є надзвичайно небезпечною для громадян України та громадян відповідних інших країн. За статистикою Міністерства охорони здоров'я та Ради національної безпеки і оборони України, в Україні на неї станом на жовтень цього року захворіло більше ніж 2,5 мільйони громадян. При цьому майже 60 тисяч із них від неї і від ускладнень померли. Однак ми маємо зазначити, шановні колеги, з точки зору теорії цінних правил, що адміністративно-правові відносини не виникають тому, що хтось цього захотів, навіть якщо це саме високопоставлений чиновник, а тому, що цього вимагає об'єктивно забезпечення публічного інтересу, яку юридичну природу мало прийняття постанови Кабінету Міністрів України від 11 березня 2010 року номер 211. Перше. Вона є різновидом підзаконної розпорядчої діяльності суб'єктів публічної адміністрації, а саме Кабінету Міністрів України, в результаті якої виникають нові норми права, обов'язкові для виконання всіма адресатами. По-друге, вона видається виключно на основі закону і по виконанню закону. І по-третє, вона привела до зміни суспільних відносин з медичних правил, наприклад, щодо носіння масок, на норми адміністративного права, які вже на відміну від медичних і інших корпоративних норм, захищені засобами державного примусу. Які суб'єкти публічної адміністрації приймають участь у запобіганні на території України коронавірусної хвороби COVID-19? Це дуже широкий перелік суб'єктів публічної адміністрації від президента України, Кабінету Міністрів України, Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, як спеціальний орган, Міністерство охорони здоров'я, Державної санітарно-епідемічної служби України, Фонду боротьби із коронавірусною хворобою, місцевих державних адміністрацій, суб'єктів, органів місцевого самоврядування, в першу чергу виконавчих їх комітетів, а також громадські організації, волонтерські організації та інші приватні суб'єкти, які тимчасово виконують делеговані державні функції щодо запобігання коронавірусної хвороби. Наприклад, провідники потягів дальнього слідування, які перевіряють квитки і ковідні сертифікати при запуску пасажирів в вагон потягу. Які інструменти публічного адміністрування використовує публічна адміністрація для запобігання розповсюдженню коронавірусної хвороби COVID-19? Треба відмітити, що публічна адміністрація при здійсненні адміністративної діяльності в цій сфері забезпечує увесь арсенал класичних і багато спеціальних інструментів публічного адміністрування. Серед класичних слід відмітити, по-перше, видання підзаконних нормативно-правових актів. По-друге, видання індивідуальних актів. Наприклад, розпорядженням Кабінету Міністрів України від 14 квітня 2021 року номер 311 було затверджено план заходів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню локалізації та ліквідації спалахів гострої респіраторної хвороби COVID-19. По-третє, видання актів дій. Наприклад, повідомлені на брифінгу за підсумки засідання Ради національної безпеки і оборони 22 жовтня 2021 року секретарем Національної
Ради безпеки оборони Олексієм Даниловим, який довів журналіста, що сьогодні спостерігається рекорд по померлих від COVID-19. Він підкреслив, що це дуже страшна ситуація і проблема саме у вакцинації. Адже ті люди, які померли від COVID-19, на 99,9% не були вакциновані. І це при тому, що сьогодні в країні більшість достатньо будь-яких вакцин. Не було висловлено побажання невідкладно вийти на показник 350-400 тисяч вакцинованих осіб за добу. Хочеться зазначити з точки зору теорії адміністративного права, що хоча акти дії не призводять до виникнення або зміни і припинення адміністративних відносин, проте вони сприяють вирішенню тої чи іншої проблеми. В наведеному випадку проблеми життя і здоров'я громадян, щоб вони не потерпали від наслідків коронавірусної хвороби COVID-19. Спеціальні інструменти публічного адміністрування, які використовуються публічною адміністрацією для забезпечення протидії коронавірусу COVID-19. Перше – це стимулювання бізнесу до виробництва та імпорту масок, антисептиків, кисню, кисневих концентраторів тощо. Друге – це евакуація громадян із-за кордону, яка в цілому була успішно здійснена нашими суб'єктами публічного адміністрування. Наступне – це захист від інфікування медичних працівників. Не буде медичних працівників, не буде кому нас лікувати. Наступне – це обмеження масових заходів та уведення карантинів і локдаунів. Всі ми пам'ятаємо локдаун, і в цілому треба зазначити, що він дав і позитивний результат, і в цілому ми, громадяни, до нього віднеслись з розумінням. Наступне – це карантинні заходи в окремих регіонах та публічних місцях, які до сьогоднішнього дня здійснюються, і на мій погляд, здійснюються вони більш-менш успішно. Розшукування осіб, які захворіли на COVID. Так, були намагання наших правоохоронних органів це здійснювати за аналогією досвіду китайського чи європейського, ну, на мій погляд, воно не дало позитивних результатів. Разом з тим, такий захід є, і він, наверное, буде використовуватись і в майбутньому. Наступне – це створення мобільного додатку «Дія» вдома для спостереження за дотриманням самоізоляції. Успішний захід, успішно функціонує, один із перших на планеті Земля, і він активно використовується. І останнє – це заохочення вакцинації. Що можна сказати, що в цьому напрямку є ще з чим працювати. І протидія антивакцинаторам, фейкам і іншим негативній інформації, що пов'язана із коронавірусом. В цьому напрямку нашим суб'єктам публічної адміністрації, українським авторитетам, українським засобам масової інформації є ще з чим працювати. Заходи примусу, переконання та заохочення, які застосовуються суб'єктами публічної адміністрації для запобігання коронавірусу COVID-19. Рішеннями компетентних на те суб'єктів публічної адміністрації, які діють з метою запобігання коронавірусу COVID-19, можуть вводитися певні легітимні обмеження для громадян і юридичних осіб, які за своєю сутністю є заходами адміністративного примусу, адміністративно-запобіжними заходами і заходами адміністративного припинення. Перші відрізняються від других тим, що перші застосовуються щодо осіб, які ще не скоїли ніяких протиправних правопорушень, однак з профілактичною метою. Другий – для припинення правопорушень. В червоній зоні застосовуються наступні адміністративно-запобіжні заходи. Забороняється знаходження громадян в громадських місцях без засобів індивідуального захисту. Забороняється робота закладів харчування, готелів, ринків, відвідування спортзалів, закладів освіти, обмежується доступ до центрів надання адміністративних послуг, також соціальних служб та Пенсійного фонду України. Заходи заохочення. Дозволяється робота готелів, закладів харчування, проведення масових заходів, відвідування навчальних закладів, відвідування центрів надання адміністративних послуг, Пенсійного фонду України, інші соціальні служб, перевезення пасажирів. Якщо
100% працівників і відвідувачів мають зелений ковід-сертифікат або негативний перотест 72 години. У випадку незабезпечення адміністрації установ, підприємств, організацій вищезазначених заходів заохочення щодо фізичних і юридичних осіб можуть бути застосовані заходи адміністративного припинення. А саме, вони можуть бути позбавлені права вести підприємницьку, громадську, спортивну та іншу діяльність. Крім того, пасажири можуть бути недопущені на посадку, а відвідувачі ресторанів, готелів можуть бути недопущені у ці заходи. Основними заходами переконання є роз'яснення суб'єктами публічної адміністрації необхідності дотримання громадянами і керівниками юридичних осіб масочного режиму, вакцинації, дистанції, санітарних норм в приміщеннях та інших заходів з попередження коронавірусних хвороб. Особливу увагу я звертаю на те, що здійснюється роз'яснення необхідності вакцинації, адже невакциновані люди помирають від коронавірусної хвороби COVID-19 в 999 разів частіше, ніж вакциновані. Адміністративна відповідальність за порушенням норм права у сфері запобігання коронавірусної хвороби COVID-19. Звертаю вашу увагу, що відповідно до Конституції України виключно законами України встановлюються діяння, які є адміністративним правопорушенням, та відповідальність за них. Таким законом є нормативно-правовий акт високого рівня від 17 березня 2020 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання, виникнення і поширення коронавірусної хвороби COVID-19. Ним було запроваджено адміністративну відповідальність за порушення правил щодо карантину людей статтею 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І встановлено санкції за це правопорушення. А саме, на громадян від 17 до 34 тисяч гривень, а на посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Які авторські пропозиції я пропоную щодо підвищення ефективності забезпечення протидії коронавірусній хворобі засоби адміністративного права? Перше, і на мій погляд, саме основне, це продовження роз'яснення роботи засобів переконання, а також засобами примусу щодо необхідності вакцинації як основного медичного способу, який вже став зараз не медичним, а юридичного способу протидії розповсюдження цієї коронавірусної хвороби. Друге – це стандартні заходи санітарно-епідемічні, які пов'язані із запобіганням цієї хвороби. Дотримання масочного режиму, дотримання дистанції, дотримання температури вологого режиму у приміщеннях, де не знаходяться люди. Крім того, мною запропоновано свої авторські нестандартні заходи. Перше, я пропоную ввести адміністративну відповідальність для антивакцинаторів із числа лікарів і публічних службовців. А також пропоную не блокувати адміністративно-запобіжними заходами соціальні сторінки тих осіб, які виступають в соціальних мережах проти вакцинації, і які не є посадовими і службовими особами та лікарями. Я є вчений, я не є лікар, я є, не є чиновник суб'єкта публічної адміністрації. Відповідно, в цьому ролику висловлена моя особиста суб'єктивна позиція щодо місця і ролі адміністративного права України в процесі запобігання коронавірусної хвороби COVID-19 і ролі ній чиновників, суб'єктів публічної адміністрації, які утримуються за наш рахунок. Якщо ви любите так адміністративне право України, як люблю його я, будь ласка, нажимайте вподобайки і підписуйтесь на наш канал Science & Space, наука і культура.